23 січня в Україні буде оголошено днем жалоби у зв'язку із загибелью мешканців незаконного будинку для літніх людей. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Сьогодні він особисто прибув на місце пожежі, аби заслухати доповідь новоствореної урядової комісії, яка розпочала роботу над з'ясуванням всіх обставин. Тим часом генеральний прокурор країни повідомила про затримання 4 осіб, причетних до організації будинку. Детальніше дивіться в сюжеті. 21 січня о 15:00 до служби порятунку надійшла інформація про пожежу будівлі на одній із вулиць Харкова. Горіти почав другий поверх будинку, який переобладнали під пансіонат для літніх людей. Вогонь вдалося ліквідувати лише за годину, після чого на місці пожежі виявили тіла 15 загиблих людей, 9 вдалося вижити. О 15 годині 15 хвилин перші відділення прибули на місце пожежі і приступили до її гасіння. О 16 годині 14 хвилин пожежу було локалізовано на площі 100 метрів квадратних, а о 16:53 пожежу було повністю ліквідовано. У ході гасіння пожежі на місці було виявлено тіла 15 загиблих осіб, ще 5 осіб доправлені до лікувальних закладів з травмами різного ступеня важкості. Пожежу будинку кваліфікували як надзвичайну ситуацію державного рівня. Слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом порушення вимог пожежної безпеки. Нині ж у поліції розглядають 3 основні версії загорання. Слідчим шляхом перевіряються такі основні версії. Пожежа виникла внаслідок підпалу, занесення стороннього вогню, внаслідок необережного поводження з вогнем в побуті та з електроприладами, внаслідок замикання електромережі. Та як виявилося, пансіонат «Золотий час» працював без жодних дозвільних документів. Хто і навіщо зібрав за парканом декілька десятків літніх людей – невідомо. Втім, нині правоохоронці затримали 4 осіб, причетних до організації незаконного пансіонату. Власника домоволодіння, який здавав приміщення під пансіонат, орендаря будинку, його дружину, яка і керувала закладом, та адміністратора. Цей частний будинок ми зараз встановили попередньо власника цього будинку, який здав його в оренду. Цього власника ми перевіряємо на наявність іще кількох таких власних будинків, які теж, можливо, були переобладнані в будинку для літніх людей. На дану секунду ми встановили один такий будинок, в якому перебувало 24 літніх людини. На цей будинок теж немає відповідних документів. Встановлено, що затримане подружжя є засновниками громадської організації, метою діяльності якої є сприяння проведенню оздоровчої аматорської культурної діяльності, спрямованої на задоволення та захист законних інтересів її членів, яка ймовірно використовувалась для прикриття діяльності, пов'язаної з доглядом за особами похилого віку. Вартість перебування в пансіонаті «Золотий час» вони оцінювали в середньому в 15 тисяч гривень. Для з'ясування причини трагедії на позачерговому засіданні Кабміну створили державну комісію на чолі з міністром розвитку громад та територій. Також міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звернувся до уряду з проханням перевірити, чи відображені ці будинки на планах міста Харкова. Тим часом на місце трагедії прибув глава держави Володимир Зеленський. Він закликав перевірити подібні об'єкти по всій території України. Думаю, що треба ставити задачу, по-перше, моїх відчуття до харків'ян, але ставити задачу треба по всій країні знайти такі об'єкти, щоб ми заходили не в такі трагічні моменти, коли пожежа, коли втрачено 15 людей, на жаль. 23 січня Володимир Зеленський оголосив всеукраїнським днем жалоби. У свою чергу міська рада Харкова повідомила, що готова надати допомогу у лікуванні постраждалих та взяти на себе організацію та витрати на похорон 15 загиблих в пожежі. Новини «Правда» тут.